На следующем видео вы увидите представителя максимальной эволюции класса кастрюлеголовый. Данный класс примечателен полным отсутствием мозга. Що людинка з ним прийшла? Друже, я може банальні питання задам, просто розкажи коротко в сторіс, як ти вирішив такі батути зробити. Вітання, мене звати Іван, мій позивний Жук. Ви можете знайти мене в Інстаграм. Якщо вас ще щось цікавить, крім того, що ми тут поспілкуємося, написати. Дивіться, ідея нації, бо я націоналіст, став ним з молоком матері, обожнюю цю країну. Це символ Києва, бачите, тут буква «Ї», також символ Києва, як я в другому поколінні, тобто каштан і «Ї», типу, двічі. Група крові для безпеки, бо я 1 вересня підписую контракт, а в принципі буваю на сході і, ну типу, коротше, кому треба, знають, де і що є. 4-5-0, щоб все завжди було спокійно і плюс-плюс, що дуже добре. Фрі Азов, бо, ну, якщо тут треба коментарі, вони зайві. Воля – основний принцип життя. Но мы лохи или мы не лохи? Я должен выяснить это для себя. Ты лох, А вы? и я лох.